Моряк з Херсону плавав 14 років на рибальських, пасажирських та торгових пароплавах. Був начальником радіостанції в Керчі, Одесі, Стамбулі та Піреї, а потім вирішив змінити життя. Закінчив філологічний факультет і став письменником. Проте море не відпустило Антона Санченка. Він вже має майже два десятки власних книжок та перекладів, зокрема Кіплінга, Сабатіні, Алістера Макліна, і всі вони про море. До Запоріжжя автор привіз новітні перевидання власної творчості нульових років: виїзна віза, весілля з Європою, нариси бурси, баркароли та морський збірник. Крайній роман «Круз та лист» – це фактично байопік про першого навколосвітнього мореплавця Російської імперії Юрія Лисянського. Про Крузенштерна та його експедицію чули, мабуть, всі. А ось другий капітан, родом з українського Ніжина, якось опинився в історичних сутінках. Ну і книжка пояснює, чому так сталося. Ось і чому, власне, його задвинули на другі ролі після цього. Тобто, це така книжка. Ми два роки тому. Три роки тому перевидали нотатки самого Лисянського. Він їх завіз в Ніжинський університет, в бібліотеку сам, в 1812 році. Це такий приквел, от все, що було до навколосвітньої подорожі. Це навчання в кадетському корпусі, це стажування в британському флоті і там війна з Наполеоном, от всі ці пригоди, які були до власне тої великої книжки, яку він сам написав. Є в «Крузі та лисі» і про Запоріжжя. Там описана мандрівка Катерини ІІ на галерах по Дніпру в Херсон, повз верфі на Хортиці. Взагалі, безліч історичних фактів, доволі маловідомих, здатні зацікавити широкі кола читачів. Тим паче, що письменників-мариністів в Україні не так вже й багато. Я читала цю книжку з Гугла. А насправді це така кількість історичних посилань, довідок, якихось алюзій на історичні факти, що ти постійно змушений звертатися до якогось довідкового апарату, щоб зрозуміти взагалі всю важливість цієї подорожі. І головне, на чому наголошує Антон, про те, що українці були одним із тих, хто заснував цю морську державу. Зустріч з автором відбувається в Центральній бібліотеці Запоріжжя. Такі творчі вечори продовжуються попри війну. Бібліотеки Запоріжжя працюють, ми обслуговуємо наших читачів і працюють всі наші проекти. Це літературні, мистецькі проекти, дитячі проекти. І сьогодні Центральна бібліотека приймає своїх читачів, користувачів. У нас дуже цікавий гість Антон Санченко. Книги цього автора представлені в каталозі бібліотек Запоріжжя. Наразі Антон Санченко працює над науково-популярною книгою про українське судноплавство від античності до сучасності. Власне, через це і потрапив до Запоріжжя, аби поспілкуватися з нашими фахівцями. Познайомитися з творчістю автора можна і в Центральній бібліотеці, де є його книжки. Артур Туркін, Микита Дейнега, телеканал МТМ.